Здравствуйте, рад вас видеть. А сегодня любопытный формат. В прошлый раз, когда мы с вами затрагивали вопросы оказания помощи в экстремальных ситуациях, вопросы были с земли, если так можно сказать, система АПРС. И я рад предоставить Максиму Николаевичу Пилипенко, поддержка Елены Владимировны Киселевой. Максим Николаевич Пилипенко проходил подготовку в Великобритании по системе АПРС. Вот, соответственно, что это такое и вот все остальное, Максим Николаевич, слово, пожалуйста. Доброго дня, вельмишановні колеги. Я дуже вдячний вам, що ви таку генерували дискусію, і напевне, що важлива тема і багато відкритих запитань ми сьогодні спробуємо оглянути, а можливо навіть на деякі з них понаходити відповіді. А ми сьогодні поставимо такі об'єктивні цілі і ті, що можна вирішити. На початку ми, напевне, що глянемо, чи в чому актуальність саме надання допомоги при травмі, масової травмі. Потім ми спробуємо визначити, де і на якому етапі гине найбільше постраждалих. І, відповідно, які сформовано системи надання допомоги. Ми подивимося на специфіку тих систем, які фокусуються на надання допомоги на полі бою, при транспортуванні на догоспітальному етапі. І вже перейдемо до більш таких важливих для нас систем, які вказують, як це найкраще зробити на етапі приймального відділення і навіть чомусь ближче до операційного. Побачимо, як ми входили в цю, ми самі ще рік назад не знали цього слова, і як ця система АТЛС, як вона виглядає, і які її особливості, з чого вона складається. Спробуємо привідкрити сторінку із цієї прекрасної книжки, яка з 13 розділів складається. Нам сьогоднішня задача проглянути хоча б, певне, що найбільш важливий, але лише перший її розділ, первинний і вторинний огляд. І потім ми всі з вами обговоримо, що цінність такої зустрічі, що можемо обговорити результати і задати відкриті запитання. Всі ми знаємо, що які були масові ураження. September 11, це вересень 2001 року, ці дві будівлі. Дуже багато запитань, чого і як, але тим не менше загинуло близько 3000 і декілька тисяч надійшло одномоментно, як тяжко травмовано. А в Лондоні в 2005 році в метро і в автобусах загинуло 52 і 700 одночасно поступило. Багато клінік, але в Лондоні був колапс госпітального етапу і надання допомоги. В Бомбеї у 2008 році постріляли 164 чоловіки і 308 було поранено. І, можливо, найбільш показовий у цій цепочці – це є приклад терактів під час Бостонського марафону, коли в 2013 році два потужних вибухи, але лише три чоловіка загинуло. І колосальна кількість, 264, одночасно поступили в стаціонарі поранених. Ми далі розберемо. На жаль, в нас склався свій досвід, і ці фотографії облетіли світ, і напевне, що багато з них ви знаєте і фотографії краще, багато з них знає, як це було вживу. Наша лікарня теж приймала постраждалих. І до нас за два дня, 18-20, поступило близько 60 лише поранених, ну і декілька сот інших постраждалих. Була, напевне, що лікарня готова, тому що очікувала. Переважно 99% лікарів були за те, щоб були якісь зміни, і були готові, хотіли допомогти. Були волонтери, які знали, що якщо щось трапиться, то лікарня апріорі
нашій системі потребує якоїсь допомоги, вони цю допомогу надали. Тому певний такий ажіотаж був, але були елементи організації і навіть чіткої організації. Ці елементи були, і тут не так видно вже і такої паніки. З іншого боку, на противагу, можна сказати, що навіть при надходженні одного найбільш тяжко травмованого в американський госпіталь, біля нього збирається від 8 до 12, а іноді 15 чоловік в британському і німецькому. І те, що вони роблять, нагадує хаос. Але це той організований хаос, який і забезпечує, як там було в Бостоні, абсолютно мінімальну кількість постраждалих, які помирають, і смерть яких можна було відвернути. І відповідно, щоб це був організований хаос, подивіться стадії любого процесу. Шуміха, нерозбериха. Да? Поїзд винуватий, наказання невинуватих і нагородження непричасних. На жаль, це наша система. І коли вже розбирали, як в моїй лікарні, минулого спілці, це було 17-та лікарня, чітко показали, а зараз можемо на одному слайді ще глянути, як в нашу. І нібито, коли було аналіз, порахували, що в приймальному було близько 10-15 бригад лікарів. Чому? Лікарі не пішли після чергування додому, залишились, нова бригада заступила, і всі, кому це було небайдуже, вони просто приїхали. Дійсно було багато, і анестезіологів було скільки, що можна було і більше 15 бригад сформувати. Порахували, що в приймальному відділенні одна бригада надавала допомогу близько 15 хвилин. Тобто, от за таким спрощеним підрахунком, можна було за годину надати нібито 40-60 хворих. Але насправді за всім науковим аналізом в світі непідготовлений госпіталь зупиняється на 5-му хворому, а підготовлений зупиняється на 10-му хворому. І мало де це можливо. Ну, зараз є Дніпропетровський госпіталь, який ці всі перекреслює, ці всі стандарти, тому що в них цілий рік нема жодного в світі госпіталю, який так багато приймає. Але такий простий перерахунок, він має свої обмеження. Тому те, що показується, добре, що воно так тільки сталося. І наша ось була нарада в лікарні швидкої допомоги, сказали, що ми лікарня могла більше прийняти. Але в принципі ми знаємо ці вузькі місця. Комп'ютер, ліфти, кількість апаратів штучної вентиляції, які були абсолютно всі зайняті, навіть ті, що в операційні. Тобто люди були свободні 10-15 бригад, а апаратів, комп'ютер і ще щось, це вже було якісь певні обмеження. Відповідно, чому зараз є обмеження? Тому що на Майдан були волонтери. Волонтери – це люди з якимись там двома серцями, які можуть не тільки там щось зробити, а й багато що чи не останнє віддати. І вони під час Майдану забезпечили, мені здається, що більше половини від того матеріальної бази, яку давали допомогу. Ну, ось на фото британці привезли нам ось 13 коробок. І Ірина Рябінкіна їх в основному зібрала, а Леонід Крівський домовився з авіалініями, що їх привезли безкоштовно. І ну, десь приблизно 2/3 цього вантажу ми вже роздали волонтерам, але ще щось і в нас залишилось, тому що щось там не востребовано в силу його специфічності. Отже, переходимо до другої частини. Як гинуть люди? Найбільше гине в перші хвилини від травм несумісних з життям, підриви чогось там, розриви аорти, або кровотечі і неможливість їх, наприклад, прижати, або небажання, або невміння. Тобто перший пік літальності залежить від, напевне, що того, в яку халепу потрапила людина, і теж, які будуть люди її оточувати. Другий пік літальності – це ті, які мають виражені кровотечі, але вони, напевне, що
відривок кінцівки, так чи інакше, хто бачив, то кровотеча має схильність і сама зупинятися. Особливо десь там нижче коліна, буває навіть вище коліна. Тобто вона або мінімальна буде якийсь час. Але якщо не надати допомогу, то це не значить, що людина не помре. Вона помре в перші години. Пневмоторакси, гемоторакси, розможення і так далі. Оце саме на цей другий пік літальності і будуть, і є сформовані ті системи, 3-4 системи, про які ми сьогодні поговоримо, і особливо та ТЛС, яка ради якої ми власне зібралися. Ну і нарешті третій пік літальності – це інтенсивна терапія. Там є порядку 50 чи 60 років вже і досвіду в всіх країнах, починаючи в нас від Анатолія Івановича, і досить таки великої науки. Там цілі конгреси, все проводиться. Тут наукових знань в десятки раз більше, ніж отут і отут. Тому це ми, в принципі, то можемо боротися. Але незначна частина тут гине, потрібно боротися саме за цю частину. Отже, система. Ну, напевне, що найближче добою і є система надання допомоги при бойових пораненнях під абревіатурою TCCC – Tactical Combat Casualty Care. Інша система, десь там близька до цього, є система надання допомоги при травмі і бойовій травмі, але в мирних умовах або відносно мирних умовах, як оце при хоспітал травма, ми далі про неї проготовимо, але це Military Edition, є субсистема. Ну, відповідно, є курси і такі грьозбухи надання допомоги хірургічної і так далі при бойових травмах чисто військових. Будемо надіюсь, що і нам будуть понадобляться більше мирні. І це для парамедиків є спрощена базова система підтримки при травмі BTLS. І більш повноцінна, яка є не тільки для парамедиків, а і для тих лікарів, які теж бувають в Англії і в Штатах на догоспітальному етапі, пригоспітальна травматична підтримка життя. Від простого до складнішого, найбільш складна і продвинута система – це британська система АТАК, там де анестезія, травма, critical care, і нарешті АТЛС. На цих системах ми зупинимось детальніше. Літератури є багато. Всі ми можемо читати книжку під редакцією професора Глумченка, Педаченка і Фоміна, і наш там є розділ по черепно-мозковій травмі. Вона написана досить таки глибоко. Але візуально не дуже то зрозуміло, як, і воно там, ну, не завжди рука піде, щоб цю книжку не прибрати зі столу. Тобто написано дуже толково, але трошки нудновато, без должної візуалізації. Є доступні в електронному вигляді закордонні книжки «Анестезія при травмі». Якщо гарно пошукати, то в інтернеті можна скачати PDF і багато інших учбових матеріалів. Але чи можуть ці книжки замінити тренінг? І це питання повинно пройти червоною лінією через нашу сьогоднішню розмову. Ну, цілий ряд сайтів вже приблизно 2 місяці, як опублікував посилання на невідкладну військову хірургію, україномовне видання, яке можна скачати ось за простим посиланням. Я думаю, що багато отримували листи, чи навіть в Фейсбуці є декілька джерел. Тобто україномовне видання скачується, а в гарну погоду ще скачується і англомовна його оригінальна версія. Таким чином, як ми можемо думати про ті закордонні системи? Перше, що ми повинні думати і знати? Ніяка система і ніякий навіть трьохденний тренінг, про який ми сфокусуємось далі, не замінить багаторічного клінічного досвіду тих лікарів, які все життя працюють з травмами. В Києві це 17-та лікарня, лікарня швидкої допомоги і ще 2-3 лікарні. Але
навіть великий досвід не завадить тим лікарям, які все-таки їдуть на ці курси. Тобто на заході ми говоримо про декілька причин, але половина відвідувачів цих курсів, вони є досвідченими лікарями-консультантами. Я був на курсах, де половина складу були консультанти. Тобто це еліта британської медицини. І в наших умовах, як отримати якийсь досвід, якщо отримали цю повістку і вже потрібно завтра на мобілізацію, через два тижні ви будете десь ближче до лінії. І на превеликий жаль анестезіологів не беруть зараз в госпіталі. Не так багато місць є в госпіталях, як беруть ближче, ще ближче до передової. Треба першу допомогу надавати, мало не TCCC робити. Ну, відповідно, є пару питань, навіть як ті системи, хтось би, от ми з вами ідемо, вивчимо, як ми будемо говорити з іншими колегами. І чи дадуть нам зробити, стабілізувати таз, чи якусь кінцівку, чи щось перев'язати, якщо хірург буде через півгодини? Напевне, що дадуть. А через 10 хвилин? Тобто ці питання є в нас дуже чітко, медицина розділена по кускам і по спеціальностям. Отже, чуть детальніше про систему. Догоспітальна система, вона є молодшою сестрою стандартизованої цієї нашої, що ми будемо розбирати, основної системи АТЛС. Та самий коледж хірургів її писав, вона так само фокусується на первинному огляді ABCD, ще розробленому Сафаром з невеличкими доповненнями. І парамедик, який володіє системою при госпітал травма, ліпше і швидше надасть допомогу там, на догоспітальному етапі. І коли привезе, він в 3-4 реченнях чітко передасть, що він привіз. Це такі дві переваги, як для держави. Ну, відповідно, вони мають теж досить такі чіткі стандартизовані тренінги, але, як ми можемо бачити в цих тренінгах, умови спрощення. Не так багато людей і нема того, як правило, хаосу. Це перше. І друге, на відміну від нашої медицини, де лікар всім должен. І я особисто проводив серцеву легеневу реанімацію, коли було там чоловік 20 стояли. І вони кажуть, чого ж лікар так пізно прибіг? І жовтий не напідничав. Чесно, 20 чоловік стояли, і всі знали, що вони боровані. Да. Тому вони фокусуються передусім на безпеці лікаря. Перший цілий розділ – безпека лікаря, а потім все інше. Починаючи від огляду місця, заканчуючи перчатки, окуляри і так далі. Ну і деталізація, ця система дуже наполягає на наявності обладнання, передусім кисню, щось для дихальних шляхів, щось для катетеризації, щось для плевральної порожнини. Парамедики в Штатах і в Великобританії зараз дуже модно в них користуватися кетаміном, і всіх вони інтубують на кетаміні. Знову ж таки, не тут на полі, а поклавши на каталку і в безпосередній близькості до своєї машини з відкритим заднім люком. Не вийде, вони її туди засунуть і вони не будуть відповідати. Лише так. Десяток є в Ютубі повноцінних фільмів, таких навчальних, дуже, дуже гарних. І там лише так. Відповідно, більш продвинута система британська АТАК. Вона фокусується на двох крайнощах. Від того, що неймовірно важливо на місці от London Bombing прижати артерію, і лондонці знають, і переважній більшості пережимали всі артерії на догоспітальному етапі. І навпаки до того, що британська система, на відміну від АТЛС, вона дозволяє використовувати самі складні засоби, які, наприклад, зараз в Лондоні в двох клініках, а в Британії в чотирьох, а вони будуть в АТЛС через 10 років. Тобто вона від простого, середнього і складного. Знову ж таки, в цю систему входять лише лікарі, які пройшли один-два або декілька тренінгів з всесвітньої системи АТЛС, є вже експертами і тренінгами. І чим хороша ця система, тому що вона в відкритому доступі, кожен з вас може сьогодні вечором скачати мануал на 200 сторінок, весьма деталізовано.
Що можна ще скачати в інтернеті або принаймні подивитися для своєї бізнесу, особливо якщо ви відчуваєте або прийшла повістка? Ось є сайт Всеукраїнської ради ресусцитації. Це наші сусіди з лікарні швидкої допомоги. Ми їх називаємо катастрофи, нашими словами. І от ці катастрофи проводять сертифіковані тренінги. Є інший сайт, називається сайт Санбат. Вони привозять американців. Один американець тут вже живе, постійно кваліфікований. І ще 3-5 з різною кваліфікацією. Декілька інших систем. На сайті відродження є прикладені по 3 презентації великолепно, 350 слайдів англійської мови, є вже всі слайди прикладені українською мовою з картинками, тобто можна її освоїти. Бути знати, що, але без тренінгів, повірте, ви її не застосуєте. Відповідно, зараз є україномовна захалявна, як то кажуть, книжечка, де найбільш простою мовою написано для солдат, що потрібно робити, в тому числі з використанням як простих жгутів, так і кетів, як простих бінтів, так і ізраїльських бандажів, або, знову ж таки, в попередньому слайді ці фотографії з 350 в американській презентації. Ну і наш перший досвід. На британському симпозіумі був тренінг на манекенах, де були з бронхоскопами, з тяжкими інтубаціями, з реанімаціями. І там була представлена травма. А потім, буквально через пару тижнів після цього, до нас на кафедру приїжджали ті британці з буса. І перше, що вони зробили, це вони провели трьохдневний, ну, тобто два повноцінних дня тренінга з інтернами. Повноцінних два дня тренінга, один був якийсь підготовчий. А потім ще через місяць приїхала ця сама з Великобританії Ірина, і вона провела пару днів, насправді більше днів, але пару днів повноцінних ще раз тренінг, і цілий повноцінний день, а половина британського екзамену на манекенах. Там 2/3 станції були абсолютно практичні. Ну і після цього була змога, скажімо так, познайомитися з цим мануалом. Напевне, що я не втримав жодного разу в руках книжку, яку так приємно взяти в руки і яку так легко читати. Тобто про складне написано від зовсім простого до дійсно складного. Від людей, які можуть взяти цю книжку, прочитати в кожної глави по 2 сторінки, це для них, вони навіть не медиків, до 4-5 сторінки та апаратура і ті методики, які сьогодні ще нема. Ну і відповідно ми якось розпочали цей шлях. Знову таки, Ірина запросила Великобританію на проведення повністю на повноцінний тренінг. Ну що можна сказати, що тренінги проходять в абсолютно такій невимушеній добрій обстановці і, власне кажучи, там завжди можна бути в дискусії, навіть запитати вашої думки. Ось колега 17-ї лікарні Олександр Лінчевський. Він, коли їхав в Англію, то на той момент, напевне, що не було в Україні людей, які проводили стільки тренінгів по тактичній медицині. Фактично нема, напевне, спецпідрозділу в Україні, якого Олександр особисто не тренував. І коли я попросив, ну щось покажи, він так швидко падав на пол і перевертався на біки, цілився кудись там в цю, а потім дивився в сторону умовного хворого, що в нього були вагомі, ну, практичні навички. Ітоге, чим відрізняється цей трьохденний тренінг від нашого ПАЦа, тематичного удосконалення, я вже не кажу про інтернатуру. Переслали кожному мануал завчасно. Абсолютно переважна більшість його або прочитали, або навіть визубрали. Переслали завчасно тести і стикнули, що ці тести неймовірно складні. 40 тестів, оскільки умов. Тренінги розпочинались, без 20 всі були, кожен записував, скільки він прийшов. Хто раніше прийшов, то 7.30, 7.20 були, що приходили. 8 вже починали з перші слайди, тобто без 10 8 вже сиділи всі в аудиторії. 8 розпочинав лектор перший слайд і ніхто не запізнився. Заборонено було, запізнюється. Хто пропустить лекцію, не получає сертифікат.
практичних занять було в три рази більше, ніж лекцій, і дуже багато, але, звичайно, менше екзаменаційних занять. Лекції читали за єдиними стандартами підготовленими. Ми зараз стикнулися з тим, що підготувати ці лекції зайняло приблизно місяць. Отже, слайди підготовити так, як це готуються американські, швидко і взагалі мало можливо. Весь світ, що в Японії, що в Африці, читає лише по одним слайдам, там не можна букви ісправити, ікону поставити лишню. Приблизно 200 чи 250 слайдів це курс підготовлений. Знову ж таки, на 24 курсанта було 14 викладачів і ще чоловік 5 адміністраторів технічного персоналу. Один до одного. Групи були або по 6 чоловік, це великі групи, а на детальні тренінги, типу оцих плевральних пункцій або крикотіреотомій, або інтубації, групи розділялися, були по 3 чоловіка. На кожну групу 3 чоловік було один, а іноді 2 викладача. Повністю один до одного спілкування. І так повністю повноцінні три дні тренінг був в проєкті. Відповідно, завдяки Ірині можна було подивитися в Брайтоні її госпіталь майже більше неділі, днів 10. І наші з Нейроінституту британські колеги, там Сандра, Мері, домовилися про лондонський госпіталь, який приймає кілька днів, три дня в лондонському госпіталі, який приймає всю лондонську, переважно більшість лондонської травми. Що цікаво, що оці досвідчені професор, вони кажуть, що ми десь років на 5-10 вперіді готувалися. Через 5-10 то-то, вони, напевне, що закріпляться, якщо наша наука, яку ми зараз і робимо на практиці, і аналізуємо, якщо вона доведе переваги. Тобто АТЛС – це для середнього рівня. Можливо, нам ще до неї треба дорости, а для Великобританії і Штатів – це для середнього рівня госпіталя. А самі продвинуті, вони чуть далі, і всі оці є тренерами з АТЛС. Наш перший досвід вже на цьому манекені, який ви бачите, це десь грудень місяць, ми прийшли з інтернами, знову ж таки, оскільки підготувати ці слайди швидко неможливо, вийшли, ну так, я от як що пам'ятав всю тренінг, так і вийшов. Без презентації, без нічого, багато хто міг щось не пам'ятати, але щось потрібно починати, і то був наш перший шлях. Тому досвід потрошку наростає. Тепер сама система. В 76-му році ось є у нас ортопед, який летів на своєму самоліті, знову таки, який вважаючи себе американський ортопед, не масовий самоліт. Але, на жаль, сталася катастрофа, дружина загинула на місці, а тяжко травмовані діти не могли отримати допомогу близько доби. Районної лікарні, куди вони поступили, двері не відкривались, відкрились, нема лікарів, є лікарі, нема обладнання. І лише через добу їх привезли в більш-менш велику лікарню, де хтось там щось їм зробив. Натерпівся він від своїх колег і решту життя. З 76-го року до сьогоднішнього дня він все ще живий і працює. Він потратив на те, щоб в Штатах створити цю систему. То це швидко вдалося, за 2-3 роки. І тепер в всьому світі. І ця система працює в багатьох країнах світу. Чому? Тому що це спільна мова. Спільне бачення хворих, спільні методики і, як потім побачимо, командна робота, коли всі члени команди, як роботи, роблять свою роботу до автоматизму. А якщо є координатор, який може ще й думати, то він їх поправить, якщо тут треба відійти від стандартної командної роботи. Відповідно, нам чи це потрібно, ну, лише цей слайд показує, що в нас швидше їздять і більше травматизму саме в Європі і в на наших пострадянських територіях, тому травми багато потрібно нам, а коли війна, то двічі. І ця система АТЛС, вона роздвояється, двоєдіно, так? Да? Її розробляли для невеличкої лікарні, де потрібно як можна довше зберегти хворому життя до того, як прийдуть професіонали і все зроблять, рішать всі проблеми. І навпаки, система її пару розділів для того, щоб координувати роботу тої бригади з 8-12 чоловік, щоб хворий пішов в операційну абсолютно зі сама
обстеженнями не на 19-й хвилині, а на 13-й після пересічення дверей лікарні. Тобто ці 4-5 хвилин на пів літра менше крововтрату, на 5 днів він раніше випишеться з госпіталю. Тобто це такі дві системи. Ну і вони, в тому числі їх вершина айсберга, це координація такої роботи. Хоча не тільки в систему, в цій відкритій доступі к книжці є теж схеми, як працювати командною роботою. Чим можна порівняти? Думав, ну, з Макдональдсом багато є схожої цієї американської системи. Але, напевне, що найлогічніше зрівняти цю систему з карате. Коли люди спочатку тренуються індивідуально, а потім, коли вони якось досягають майстерність, вони заучують якісь стандартні рухи, розроблені ким? Основателями школи. І це дає змогу одній людині або трьом людям боротися з значною переважною кількістю супротивників. Тобто, якщо вони майстри, то в їх руках це мистецтво. А якщо вони, скажімо так, неофіти, то в їх руках це виглядить, ну, напевне, як колись було таке подвальне карате у нас, коли щось там пробували показувати і себе звеличувати, але воно в чомусь було смішно. Так само як ТЛС. Коли учаться, то багато смішного. І ми були смішними, коли, і зараз, можливо, ми смішні, коли будемо це показувати. Але 3-4-5 тренінгів курсів, і воно вже виглядить як командна робота і ефективна. Чим відрізняється по ідеології? Ну, класичної школи і особливо не існує, тому що є класичні підручники, які один одного щось там переписують в наших теремах. Да? А кожна лікарня працює по-своєму. А ТЛС має принцип, що ми дивимося не на те, що пише книжки, а шукаємо, що б'є хворого першого. Чи кровотеча, чи пневмоторакс, чи дихальні шляхи. Чаще в зворотньому напрямку. І те, що бачимо, щось воно вбиває, тут же ми, не відкладаючи його, коригуємо, а потім встановлюємо діагноз, анамнез. Treat as you go. Лікуй, як ідеш. А ТЛС є, ми вам покажемо з первинного обстеження. Під час первинного вже починається ресусцитація, яка продовжується, і під час вторинного обстеження. Якщо первинне обстеження виявляє щось вагоме, то воно не закінчується, первинна ресусцитація, поки не виключиться причина, яка може нести загрозу для хворого. Надалі вторинне обстеження, між ними є якісь проміжні, але ми не будемо зупинятися, тому що все одно за цей короткий час ми ліпше покажемо це на практиці. Первинне обстеження є за сахфаровським алгоритмом ABCD, який там змінився на сі з серця, тому що серце зупиняється. Тут залишилось airway, тому що при травмі частіше airway. А при бойовій травмі буде навпаки, буде з bleeding, stop bleeding, зупинки кровотечі. Тобто є системи з певною варіацією. Знову ж таки ресусцитація по ходу або після виконання. Пару деталей. Хоча книжка наполягає на тому, що лікар, який не анестезіолог, він повинен йти від простого до складного. Ліпше зробити простий воздуховод і надалі зупинити всі кровотечі, чим неофіт може пробувати інтубувати з ускладненням або не заінтубувати, а там далі він туди не зайде. Тому система йде від простого до складного. Але якщо анестезіолог додає допомогу, то абсолютні протипоказання у всіх підручниках інтубувати таких хворих. Да? Але якщо це анестезіолог, він швидше інтубує, чим буде для себе невідому процедуру крикотіреотомію. Тому АТЛС показує, що роби те, що знаєш, і те, що краще вмієш. Стандарти будеш розбирати потім, а поки можеш зупинити щось, недихання, пожалуйста, інтубуй навіть таких хворих. І от до нас Леонід Кривський приїжджав, на нього багато було слайдів, ті самі інтубації, і він, каже, інтубував, і можна, насправді, не так часто там дуже важко. Стандартні якісь є підходи, ну ціла книжка ж. Але на чому концентрується? Щоб зафіксувати шейний відділ.
Щоб вести повітровода, коли він випихається і кашляє хворий, то вести назальний або вирішувати питання вже про седацію з інтубацією. Завжди інсуфляція кисню, або навіть спочатку інсуфляція кисню, а потім все інше. Без кисню немає лікування травми, і це вони вводять в кров. Багато фіксується на шийному відділі хребта, і якщо особливо це якась ДТП, а в воєнних умовах це лише якщо хворого кудись там відкинули, він кудись там полетів від вибухової хвилі. Але є 3-4-5 методів фіксації шийного відділу, які забезпечать, що хворий там не дьорне головою і не здвинеться. Хоча в бойових умовах ця фіксація шийного відділу відводиться вже десь там на другий чи навіть на третій план. Знову ж таки, коли будемо дивитися до прохідності дихальних шляхів, повертаються декілька разів, тому що не гоже хворого інтубувати, якщо в нього кінцівка дивиться кудись туди, і з неї тече кров. Спочатку ми щось простіше, хоч ми анестезіологи, а потім концентруємося. Тому то дихальні шляхи теж простого до складного. Або якщо бригада, то можна і інтубувати. Знову ж таки, інтубувати за правило. Швидка послідовність, застосуванням, в тому числі, обладнання, яке є. Скрізь вони інтубують не тільки на кетаміні, а й з фентанілом. Навіть на догоспітальному етапі, не кажучи, вже про стаціонар. Якщо ви дочитали до 6-7 сторінки розділу, то ви побачите, що навіть в цій, на перший погляд, спрощеній книжці є і бужі, і інші види ларингоскопів, які дають змогу цю книжку бути пізнавальною навіть для досвідчених анестезіологів. Крікотіреотомія. Ну, хірурги ніби то повинні робити. Але що таке АТЛС? Це крікотіреотомія не на слайдах і не в книжці, а це передусім 3-4 рази показують на 6 чоловік, і потім кожен з 6, а ця маніпуляція грубо по 3, отримує свою свинячу трахею. І потім на цій трахеї можна її колоти 3-4 рази правильно. Викладач покаже, під яким кутом голку держати, як там натягувати, як катетер здвигати і так далі. А потім після цих уколів можна зробити конікотомію, або навіть двічі в цьому. А потім ще 6 шкалець, якщо є час і натхнення, я зробив, наприклад, 5-6 трахеостом на одній і тій же свинській трахеї. Навчився. І головне, що ви можете винести з цього, це от така, як кажуть, послідовність. Я це бачив, я це знаю, я це вмію, я це готов зробити завтра. От цей тренінг, готов, щоб кожен, який вийшов з нього, всі виходять, я це готовий зробити завтра. Так, да, є чіткі, ми, анестезіологи, знаємо ці всі алгоритми, як це все по дихальним шляхам, ми знаємо, що якщо є пневмоторакс, то штучна вентиляція зробить його напруженим, погіршеним і так далі. Але в нас рука не підніметься без торакального хірурга поставити пункцію дренаж. А АТЛС – це передусім дренажі, передусім мануальні навички і відсутність таких бар'єрів. Ну і вони фокусуються на те, що пневмоторакс стають вони не так часто. Ну, скажіть мені, скількох травмованих хворих є пневмотораксі. Напевне, що один на 100 травмованих і один на 20 тяжко травмованих. Не частіше. Пневмотораксі навіть частіше. Але система дає вам змогу не думати, що це буде не зі мною, а якщо буде пневмоторакс, то вставити голку невідкладно саме тут. І не саме отут. В Англії всім показували, і мені в тому числі, що вставили по парастернальній лінії, отримали ускладнення. Дуже відкрито говорять про свої ускладнення, тому що нікого не наказують. Не кожну неділю розбор польотів по травмі, швидка, травматологи і травмоанестезіологи. Дуже детально. А треба колоти латеральніше, що середньоключична лінія знаходиться там, де ключична до акроміона закінчується, а не тут, де ви її бачите візуально. Тому що якщо ви оцінюєте ключицю те, що ви бачите, то ви вколите по парастеранальній. Якщо ви оцінюєте ключицю там, де вона закінчується, то ви вколите ближче до соскової лінії. Це буде там середньоключична. А гематоракси треба дренувати тут. І вони кажуть, дренуйте, хто де вміє. І класичні хірурги писали по задніх
підмишечній лінії. Да? Попередній АТЛС писав посередні підмишечні лінії, а цей АТЛС пише попередні підмишечні лінії, бо найпростіше зробити. І вас не обмежують, будь ласка, де ви знаєте, це вже інша маніпуляція. Знову таки, циркуляцію вони повинні, вони учать розглядати не з приводу там ступені шоку, а з приводу, чи ви наклали ви жгут, або пов'язку, яка здавлює і мобілізує таз, тому що таз відкритий по типу книжки, його на 2 см відкрита ця книжка, симфіз розірваний, об'єм таза збільшується на літр більше буде крововтрата, поки там не буде цього тиску. Тому циркуляція в них передусім, де ця калюжа і який жгут, чи що, чи який придавили, чи витягнули ногу, щоб була анатомічна. Тобто це циркуляція. Для них циркуляція – це зупинка кровотечі, про що каже АТЛС. А вже потім наші з вами крововтрати, переливання. До речі, вони до переливання відносяться значно простіше і вважають, що якщо воно треба, то воно треба в перші години, а не потім за 3 дні догнати гемоглобін. І в них є табличка, де знову ж таки вказується, що не тільки гемоглобін неважливий для переливання. Пожалуйста, 120, вони всім лють 120. Вряд ли вони дожидаються 100, коли лють багато дуже крові. Вся кров, вся гемотрансфузія в перший день, в третій день не потрібно доливати кров. Але табличка дуже життєва, яка показує, що і тиск, треба дивитися на динаміку, а не рівень, як у нас в радянських книжках писали, менше 100 тиск і так далі. Знову ж таки, переходимо до наступних етапів. Неврологічна оцінка оцінюється декілька разів. Підійшли до хворого, поки він ще невідомо, чи він травмований, чи він для вас опасний, на безпечну, так сказати, відстань найкраще і фіксувати шию не обов'язково там якимись такими прийомами, щоб ви лежите на хворому, як це показано на картинку. Достатньо притримати, щоб коли він дернеться, в нього не було підвивиху в атланто-оксипітальному чи в місцях перелому. І коли ви зробите, ви ось я мізинцем нажимаю йому на місце виходу цього тронічного нерва, або тут тримаю, да, і оце, тобто є коротка приблизна оцінка disability неврологічного стану. А потім, коли вияснимо, що йому не до неврологічного стану, він ледве живий, в нього 60/40, а потім піднімемо, ми повторно оцінимо неврологічний стан. Але знову таки, є певні принципи, неврологічний стан ми оцінюємо хоча б середньої глибини, там, хоча б зіниці глянуть, не кажучи вже про чутливість, до введення тіопенталу, тим більше якихось релаксантів, тому що поки прийдуть нейрохірурги, а хворий заінтубірований. А вони кажуть, так у нас ж не працює комп'ютер. У нас БСТ працювала більше року без комп'ютерної томографії, сотні операцій були по фрізовим отверстіям. І ми спорили, мені так горжусь, що я вже теж там взяв її чуть ли не молоточок і часто з нейрохірургами. З якої сторони? Вони кажуть справа. А я кажу, а чого ж анізокарія зліва? Та ні, ну дивіться, гемипарез зліва. Ну так може бути, дивіться, куди установка взору? Вліво, хоч тут наліво гемипарез. Ну може з двох сторон. Беремо, дійсно, там і там відкривається і двохсторонній гемат. Тобто, в чому принцип? Не вводити в анестезію до оцінки disability, а після швидкої, хай вона буде неповна, вже тоді буде аналгезія і так далі. Хоча аналгезія – то окреме запитання, там можна дискутувати цікаво і довше. Знову таки, exposure – це огляд хворого. Перше exposure, де в нього калюжі ще на етапі ABCD, там, де велика калюжа, ми циркулейшн, кудись там кладемо жгут, а потім exposure, ми ось зараз пройдемо якийсь сценарій, роздягнути хворого, оглянути його там, якщо ми не бачимо, чого він тяжкий. Він входить, так, да, а чого? Немає ніякої калюжі і так далі. Тобто нам треба вже на вторинному огляді знайти скриті враження. І от те, що кажуть зони гаматоз, особливо в цивільних, що вхідне від отвір, від града зараз, буває іноді 2-3 мм. А там колосальні пошкодження. Саме вторинний огляд направлений на те, щоб його вивчити. Що ми маємо? Є декілька систем, які в світі вважаються стійкими, стандартизованими і тими, що працюють. Так?
Чи можемо ми їх в себе використати? Невідомо, чи в нас є гроші. Перше, туди ми поїхати не можемо, тому що там вони стоять от скільки грошей. Да? Раніше в гривнах було скільки, а зараз вже оскільки. Да? Чи потрібні такі системи нам? Ну, вроді би, да. Але кому? Кому потрібно? Називаємо, зараз буде дискусія коротка після цього, що поки. Ми маємо вже якийсь перший досвід, але ми себе не відчуваємо тренерами АТЛС. Ми можемо показати, як виглядить цей АТЛС. Знаєте, як філософ казав, коли розбивається чашка на три частини, то по першому осколку ви скажете, що чашка, так? По двом ви скажете, що це була яка чашка, величина і все. Але щоб була чашка, треба лише три осколки склеїти. Тому на-на-да травматологи, хірурги, нейрохірурги, спінальні хірурги, так як в Англії, там по 2-3 чоловіка кожної спеціальності, з цих 14 викладачів не може бути анестезіолог, я переконаний бути спеціалістом в АТЛС. Частина – да, в загальному підході – да, але він буде працювати в країні тоді, коли до мене ще до когось прийдуть хірурги, ми попрацюємо півроку, проведемо з ним безсонними ночами щось напише, щось, потім попробуємо, ви скажете, на що ви кажете? Але коли буде в Україні якась певна прослойка людей, які з'їздили туди, або послухали, або випили з нами якусь там дьогтю, коли ми підготуємося непрофесійно це показувати, тоді ми станемо знати, що потрібен кисень, оказується. Так, хорошо, кисень зробили. От у нас в лікарні нема на комп'ютері, на МРТ кисень, на рентгені. Чого нема? Оказується, 90-х хтось написав, що не можна. У сільській віті є, у 17-й є, у Дніпропетровській вже є, а у нас немає. Буде кисень, а до кисню треба масочки і так далі. Тобто, і висновки. Дуже бажаю країні, щоб була якась прослоєчка, і не тільки анестезіологи, які в принципі то впереді, а травматологів, ортопедів, хірургів, нейрохірургів, які пройшли такі тренінги, які десь якимось один до одного зійдуться і зроблять перші кроки. Тому що оце, що я вам показував, це десь там дискусія про АТЛС. Це не сама АТЛС. І навіть те, що ми будемо показувати, це наш перший досвід. Тому, як це зробити і хто це має зробити, це більш риторичне питання. Дякую за увагу. Можливо, на бусі ми щось зробимо із чогось. Перші кирпичики будемо складувати, але не думайте, що то буде АТЛС. Що ми...